А в Миколаєві знайшли записку з минулого. Знахідка була захована у паровозику в дитячому містечку Казка. У ній передали привіт із 1983 року. В процесі реконструкції паровоза «Кукушка» працівники прибирали у пічці і серед сміття знайшли надійно закорковану пляшку від шампанського. Розгледіли усередині папірець. Вигрібла все, вроді би вже чистенько. Смотрю, проволочка торчить. Думаю, ну що за проволочка? Інтересно, заінтригувала. Ну, потягнула я це, проволочку, а там лежить шампанське, бутилка з-під шампанського, так от завернута красиво, внутрі звернута це, записочка. У записці написали історію паровоза, як він потрапив до нас і звідки. Під керівництвом начальника локомотивного депо Бориса Андріанова ще у далекому 1983 році привели до ладу та поставили у Казці. Така знахідка – справжній скарб для міста. Той горе мусора, которое там было, что они не выбросили, все-таки рассмотрели, что это не просто бутылка, а что-то волшебное, наверняка почувствовали какую-то энергетику. Эта энергетика действительно есть, потому что когда я первый раз взял в руки эту записку, начал читать, то вот действительно такое ощущение, что какой-то хороший, добрый джин из этой бутылки вышел, потому что люди, которые это делали, безусловно, люди с душой, с любовью к городу, с любовью к детям. Записку разом з пляшкою передадуть до одного з музеїв міста. А ось копію розмістять у оглядовому куточку у паровозику вже після реконструкції. Мы подумаем, как, может быть, это будет скан записки, может быть, будет фотография записки на стене. А оригинал, да, где-то, конечно, или в музее, или где-то она будет. Ну, совместно придумаем. Пока мы вот, пока с ней все носятся, показывают, это все-таки такое, как клад нашли. Это очень приятная штука. Вже після того, як закінчать роботи над оновленням паровозику, планується покласти схожу записку з посланням у майбутнє разом з копією сьогоднішньої знахідки. Що писатимуть, ще не вирішили. Як каже В'ячеслав Сімченко, послання має йти від душі. Юлія Анісімова, Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.